Я говорю, де? Я падаю прямо. Беру і падаю. Мені до того він страшний. Ой, який його звук, це ужас. І плачу. Лягу і плачу. 94-річна Ніна Будко проживає другу війну. У 1941-му, коли німецькі окупанти зайшли до її села в Білорусі, спалили його вщент разом зі всіма мешканцями. Тоді загинула вся родина пані Ніни. Каже, вижила, бо того дня гостювала у дідуся в сусідньому селі. А німці запалили село, корови кричать, кури кричать. Свині піщать, ужас, що ми зразу, ой, це наше село, давай бігти. Нас піймали, не пустили. Хто пустить туди? Поїдемо завтра, поїдемо вечором, брешуть нам, обманують. От, поїдемо. Ну, ми нікуди не, вже не ходили, ніде нічого, там у дідушки були. Аж на третій день поїхали, а вони в бази в колхоз не позаганяли людей, а в нас же дерев'яні постройки всі. Одні ці русські печі стояли, а то нічого не було ніде. Ні одної хати, ні одного деревця. А люди в'їжджали, так 5 кілометрів чуть було, як люди кричали. Декілька років Ніна Пилипівна жила в дядька. Розповідає, коли їй виповнилось 14, радянська влада вивезла її на Урал до школи фабрично-заводського навчання. По повістках брали, як в армію все одно брали повістки. У кого троє дітей, у кого четверо, одного забирають. В кінці мая поїхали, забрали. А приїхали, вже там морози були. Як загонять у тупік, і в прожарку проходимо у тупіки в тому, і все, жарять, шкварять нас, і страшне, що було. Це ужас, і пайок же сухий. Що дадуть хліба, там 200 грам, да, камбіжуру, кусочок і все. На Уралі жінку навчали на муляра. У 18 років направили до Казахстану у відрядження – ліквідувати наслідки землетрусу. Там пані Ніна познайомилась із майбутнім чоловіком – уродженцем Запорізької області. Мене освободили. Я бригадиром була освобождена. Я не працювала, тільки показувала, як працювати треба. Ну і так там я жила, а муж мій вже відсюда в командировку тоді посилали, Запорожжя. В Запорожжі працював сварщиком. І от там ці висоководні лінії, бо воно ж землетруси були, понарушили все, так вони встановлювали. Теж в командировці був. От ми там і з'їбалися, з ними поженілися. Ніна Пилипівна каже, і подумати не могла, що доведеться вдруге пережити війну. Розповідає, коли повідомили про напад Росії, довгий час плакала. Сьогодні побили оце вікна. Ще побили, круга хати побили. Нам відбуватися треба, що? А що ж робити? Відбуватися. Ну, ту війну прожила. І цю. Проживемо? Так, да. Проживемо, я вважаю, проживемо. Ірина Голунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.